У другий день святкування Дня міста, а саме 8 вересня, нагороджуватимуть переможців 7-го міжнародного Венеціанського кінофестивалю. Серед запрошених гостей – спортсмен та актори Сергій Бадюк, Гоша Куценко та Василь Ліванов. Василь Ліванов, ми знаємо, що він як Шерлок Холмс, але це геніальний режисер-мультиплікатор і сценарист. І бременські музиканти, по слідам бременських музикантів, це Василь Ліванов і так далі, і так далі. От. І це музичний гурт, тобто музичний проект Гоши Куценко, як він правильно називається, тобто це не Гоша сам, а це 10 музикантів, які будуть давати повну концертну програму. Ну і, звісно, це золоті летючі слони, які будуть вручатись і гостям, і переможцям нашого фестивалю.